Привіт, друзі, привіт, рівняни, а також всі, хто дивиться цей стрім, і навіть не рівняни. Хочу запросити вас до нашої родзинки, нашого міста. Це Рівненський зоопарк. Це один із найкращих зоопарків в Україні. Я вважаю, це є наша перлина, якою ми пишаємось, і яку ми підтримуємо і розвиваємо. Тому однозначно хочу запросити вас. Бачите, ми завітали зараз з такою ознайомчою робочою зустрічю, перевірити, як наші тваринки тут їдять. Зараз ми будемо пригощати їх ось такими смаколиками наших тварин. Ну, зоопарк працює. І хочу подякувати керівництву зоопарку, яке тримає зоопарк на належному рівні. І я думаю, що ми попрацюємо цьогоріч іще краще, на якісно новий рівень піднімемо наш парк. Поруч в мене директор зоопарку Павлюк Олег Васильович, пане Олеже. Які у нас плани на цей рік і що ми якісно нового можемо запропонувати мешканцям Рівного? Ну і, звісно, заклик. Заклик до того, що ми можемо розраховувати на те, що рівняни, прийшовши навіть всю січневу погоду, можуть побачити тут гарних тварин. Доброго дня. Від завтрашнього дня зоопарк працює в своєму звичному режимі. Користуючись нагодою, запрошуємо всіх рівнян відвідати наших тваринок, адже вони скучили. Вони майже півроку були без відвідувачів, і тому наша поява тут для них це також розвага. Вони будуть дуже задоволені. Звичайно ж, це буде підтримкою фінансовою для зоопарку в зимовий час, коли ми найменше отримуємо доходів від продажу квитків. Стосовно планів, перш за все, хочеться вірити в те, що вже будемо працювати і в сезон в повному обсязі, що зможемо проводити масові заходи, які всі люблять в нашому зоопарку. І, відповідно, з'являться кошти на те, щоб розбудовувати, робити якісь цікавинки, які би подобались, завозити нових тварин. Так, цього року ми плануємо проект з фламінго реалізувати, завершити будівництво левів. І, користуючись нагодою, запрошую всіх до нашого зоопарку. Чудово, Олег Васильович, дякую. Отож, символічно ми зараз тут біля цих биків красенів, які вже смакують смаколики, котрі їм підвезли. Отож, друзі, запрошую. Хочу запросити вас до нашого зоопарку. Він один із кращих. Це наша родзинка, якою ми пишаємось. Тому, відповідно, хочемо запросити вас при можливості, при вільній нагоді. Будь ласка, беріть діток, беріть своїх рідних, близьких і до зоопарку. Він розпочинає знову свою роботу. Гарного всім настрою, ну і гарного дня.